Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 13 червня, понеділок, це 837-й день анексії Криму. В Сполучених Штатах Америки під час стрілянини загинуло 50 людей, ще 53 людини у лікарні. Минулої ночі виходець з Афганістану Омар Матін прийшов із зброєю у гей-клуб «Пульс» у місті Орландо, штату Флорида, і розпочав стрілянину з охоронцем. Пізніше нападник взяв у заручники відвідувачів клубу. Під час штурму поліцейські застрелили Омара. Деякі ЗМІ пов'язали його вчинок із приналежністю до терористичної організації «Ісламська держава». Однак батько нападника переконує, що до релігії чи політики вчинок сину не відноситься. Омар Матін засуджував гомосексуалізм і роззлючувався при зустрічі із геями. Парад народів у Сімферополі пройшов без українців. 12 червня представники різних національностей вийшли в костюмах з прапорами і піснями свого народу на центральну вулицю міста. У параді брали участь естонці, поляки, білоруси, кримські татари, молдавани, кримчаки і багато інших національностей. Української делегації у ході не було, але учасники параду виконували українські пісні. Не знаю, почему украинского не было. Но это не значит, что проигнорировали или как-то Украину. Нет. Не может быть, чтобы не было флага. Не может быть. Это есть обязательно. То есть все флаги присутствуют. Все флаги должны быть. Флаги всех диаспор, которые есть в Крыму. Ну, потому что общества украинского, наверное, сейчас нет. Вот. Поэтому нету флага украинского. У Сімферополі поліція затримала чоловіка з українським прапорцем. Під час святкування Дня Росії перехожий гуляв з собакою у парку імені Гагаріна і махав маленьким жовто-блакитним прапорцем. За це його затримали співробітники російської поліції. У відділ поліції чоловік поїхав, вигукуючи «Слава Україні!» через відкрите вікно патрульного авто. Так. А вы мне подарите на память его? Не. Это с Майдана еще. Ему, дайте, 5 лет. А вы прям на Майдане с ним были? Да, с Пашком. А как собаку зовут? Чап. Чап, да? Ну все, давайте. Слава Украине! Слава Украине! Что? Слава Украине! З 1 липня комунальні послуги в окупованому Криму подорожчають. Нещодавно російська адміністрація півострова заявила, що тарифи в Криму значно нижчі, ніж на материковій Росії. Зокрема, на 15% подорожчають вода і електроенергія, газ стане дорожче на 10%. А з жовтня введуть ще одну плату – за капітальний ремонт будинку і прибудинкової території. Ситуація, що склалася з тарифами на півострові, обурює кримчан. Отрицательное и отвратительное отношение к нам с их стороны. Мы платим где-то 2000 зимой, 2500, потому что это отопление. А дети живут вот в доме до 5-6 тысяч зимой с отоплением. Поэтому отношения, с кем вы, да, вы же даже так вот, знаете, как общаетесь, общаюсь с людьми, ну, все недовольны. Реакция, конечно, негативная. Из наших пенсий, которые мы всю жизнь зарабатывали, копейки, теперь минус еще больше. Не остается. Ой, я не знаю, платит муж. И я, чтобы не расстраиваться, я к этому не касаюсь. У меня сразу поднимается давление. Нельзя нервничать. Это все нагрузка. Ну, как относитесь? Как все. Что сделаешь? Если я скажу нет, все равно же ничего не изменится. Наверное, так политика построена, что надо больше брать. Почему? Потому что ранее улаживается расходы свои. Даже если мы что-то скажем, что нет, все равно все повысит. Мы идем, как они объясняют, что мы идем ближе к российским расценкам. Я понимаю, я согласна, но немножко надо брать то внимание, что мы вошли только второй год, только 2 года. У нас пенсии не такие большие оплаты. Надо же смотреть на эти вещи и более правильно подходить.
А это, вы знаете, легко свалить на кого-то. А может, только наши этим поднимают этот вопрос. Вот я вчера в газете прочитала. Газ повышается в 2 раза. На каком основании? На свой газ. На каком основании? Я живу одна. У меня коммуналка занимает где-то 1700 рублей. Коммуналка. Вот считайте, если 8 минус 1700, а еще лекарства, откровенно говоря. Ну, кроме того, что дорожает все, ничего этот не изменилось. Потому что у нас, как привыкли работать, по инерции оно так и идет. Перехідний період в Криму продовжили до 2019-го. Таке рішення ухвалила Державна дума Росії. Ініціатором стала російська адміністрація Криму. Причина продовження переходу – старі норми у будівництві в галузі ЖКГ та лісництві. Також багато кримчан не змінювали документи на нерухоме майно та водійські посвідчення. Тобто російське законодавство не запрацювало в Криму у повній мірі. Тому Сергій Аксьонов, окупаційний голова півострова, попросив ще 2 роки на перебудови. За проголосували 438 депутатів Державної думи Росії. Сестра кримського політв'язня Олега Сенцова виїхала з Росії. Там вона прожила 12 років. Після вироку братові вирішила переїхати до України. Зараз Наталя у Києві. Минимум необходимых вещей. В первую очередь собаку упаковала, компьютер упаковала, где-то он здесь, и одежду. Документи та небагато речей. Все, що забрала сестра Олега Сенцова Наталя. Кремль засудив її брата на 20 років за так звану організацію теракта в Криму. Наталя каже, більше не могла залишатися в атмосфері російської. Ты никогда не знаешь, чего ожидать в следующую минуту. К тебе придут или к тебе не придут. Если к тебе придут, то за что? Плюс, конечно, люди, с которыми невозможно стало общаться. Ну вот мой круг общения свелся до 3-4 человек. За полчаса до нашего отъезда, да, приходили дяденьки-милиционеры, 3 штуки, 2 в форме, 1 в штатском. Начали долбиться мне в дверь, я посмотрела, услышала фразу «она может и не открыть». І вирішила не відкривати. Наталя Каплан сповістила адвоката і виїхала з Росії. Там вона жила 12 років. Протягом останніх 2 за нею постійно стежили спецслужби. Сестра кремлівського в'язня каже, Олег на умови утримання не скаржиться. В карцер його не саджали. Сокамерники до українського політв'язня ставляться адекватно. Олег не жалуется на содержание условия. Более того, в отличие от других политзаключенных, его не прессуют там внутри сокамерники. Ну, Олега не обижает, это точно. Более того, вот я говорила с другими политзаключенными, но все-таки нет вот этой вот розни политической и так далее, потому что у них общий враг, и их это сплочает. Переїхати Наталі допомогли друзі. Російський кордон вона проходила близько 10 годин. Там переконували її не їхати в Україну, лякали танками. Тут допомогли волонтери. Весь час розповідає про брата. Олег у в'язниці захопився шахами та вивчанням іноземних мов. Много читает, занимается английским, играет в шахматы. Он написал 4 сценария за эти 2 года. Олег все это хранит в секрете, он не любит говорить о, как он называет, что сценарий – это полуфабрикат. А пока он не готов, пока фильм не вышел, и говорить о нем как-то не очень-то интересно. Я знаю, что один из сценариев – это детский фильм, такое тоже кино не для всех, как он сказал, детский фильм для взрослых. Підтримку співвітчизників український режисер відчуває. Наталя каже, листи з підтримкою від українців дуже допомагають в'язням триматися, хоча доходять не всі. Вдома в Криму у нього залишилася родина. Діти Олега зараз живуть з бабусею. И Олег против, чтобы детей возили к нему на свидание. Это возможно, есть такой шанс, но как бы для детей это будет очень тяжело, и для Олега это будет очень тяжело. Олег вообще отказался от свиданий сейчас, потому что, я, говорит, вижу, как другие заключенные после свиданий с родными, что они там в такую депрессию уходят, потому что мы-то уезжаем потом, а он возвращается. Найближчим часом Наталя планує зустрітися з представниками Міністерства іноземних справ та Мін'юстом. Сподівається, що Олега вдасться повернути, як і Надію Савченка. Ільвіна Цидулаєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.
В Києві активісти з Криму влаштували акцію «Кривава гостинність» перед прийомом у посла Росії. Таким чином, кримчани хотіли нагадати представникам і послам інших держав, які брали участь в урочистому прийомі, що вони прийшли на бенкет до вбивць і окупантів. Власне, 12 червня, День Росії, сьогодні посол Росії проводить вечірку, на якій вони будуть святкувати День Росії. На цю вечірку запрошені гості, наскільки відомо, це посли всіх країн. Ми бачили тут прапори багатьох, Білорусі, Кореї, там ще багатьох. Але до них ми просто хотіли нагадати, щоб вони пам'ятали, ми, українці, знаємо точно, що Донбас повністю зруйнований завдяки Російській Федерації. Людей вбивають завдяки Російській Федерації. Що Крим окупований, що там викрадають людей, катують, теж виключно через дії Російської Федерації. За це має нести відповідальність Російська Федерація. А сьогодні, коли вони разом з ними святкують їх свято, вони годуються з рук катів. Це найголовніший меседж, який ми хотіли б донести. І що святкування цього дня, бачите, хто поїхав. Святкування для них, для нас є певною образою. У Харкові інсценували похорон Путіна. Близько 30 людей пронесли труну з манекеном, схожим на президента Росії Володимира Путіна, до будівлі консульства Росії. Активісти присвятили акцію Дню Росії, який росіяни відзначають 12 червня. Можете уронити. Це показує те, що Харків повинен попрощатись з Путіним у своїх мізках. Нам не треба нікого сюди гукати, нам не треба нікого визволяти, не треба допомагати, нам не треба нам нічого вводити. За 2 роки держава так і не створила концепції щодо окупованих територій та вимушених переселенців. Перелік документів для переміщених осіб щороку збільшується. Активісти скаржаться, уряд не враховує їхні зауваження, не полегшило життя і новостворене Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. 2 роки – суцільні випробування. Чиновники не те, що не допомагають вимушеним переселенцям на материковій Україні, а щоразу ускладнюють їм життя. Чи не найбільше претензій у активістів стосовно постанов, які порушують права переселенців на свободу пересування та соціальний захист, зміни до яких уряд ухвалив 8 червня. Чи підміняє взагалі відсутність оцієї перевірки паспорт громадянина України? Чи відміняють всі його права? Бо довідка внутрішньо переміщеної особи – це доступ до будь-якої адміністративної послуги на сьогодні. Вся державна політика криється в тому, щоб максимально віддаляти цих людей від держави. І тому, коли ми говоримо про реінтеграцію, мені дуже страшно, щоб ми не почали говорити про політику повернення, примусового повернення людей до непідконтрольних територій через те, що вони відчувають себе тут, на підконтрольній Україні території, менш захищеними, аніж в окупованому Донецьку чи в Ялті. Отже, не можемо там захистити. Давайте тут не створювати їм додаткові проблеми. Я тут менш всього говорю про житло, про інше, хоча б про те, щоб ці люди відчували в певній частині прав людей і прав людини себе такими ж на рівні, як всі громадяни України, які живуть на материковій частині України. Займатися питаннями переселенців має створене 2 місяці тому Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Однак заступник міністра Юсуф Крукчі скаржиться, воно існує тільки на папері. Є міністерство та немає повноважень. Це міністерство, яке, скажімо, поки що не почало свою діяльність. Для цього є деякі об'єктивні причини, тому що на сьогодні тільки не погоджено положення про міністерство. Сьогодні ми не маємо можливості затвердити штатну структуру міністерства, тому що у нас не погоджена бюджетна строка. А поки це не зроблено, ми не маємо права це робити. Не є правильним сьогодні, що від міністерства ми почули тільки скарги на нефінансування міністерства і жодної позиції відносно того, як ви бачите все-таки роботу структури з тих питань, які мають сьогодні обговорюватися на цій конференції.
На круглому столі зібралися чиновники всіх відомств, які мають відношення до питань переселенців, окрім Міністерства соцполітики. Його представники до зали так і не дійшли. Завтра переселенці збираються на пікет під стіни Кабміну. Наталка Калінка, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Святослав Вакарчук у Львові заспівав пісню кримсько-татарською. Соліст групи «ОК Ельзи» зі своїм учнем з телешоу «Голос країни» Ескандером Муслямовим виконали пісню «Обійми» кримсько-татарською мовою. Це була обіцянка Вакарчука, дана Ескандеру Муслямову під час шоу. Концерт, на якому заспівали цю пісню, ходить дворічне світове турне на підтримку студійного альбому «Без меж», яке почалося безкоштовним концертом в Маріуполі. «Я чекаю тебе». У Києві пройшов творчий вечір заслуженого діяча мистецтв України Анжели Ярмолюк. Свою творчість вона присвячує тим, хто воює за вільну і незалежну Україну. Більшу частину її композиції виконав народний артист України Фімі Мустафаєв. Звучала зі сцени і кримсько-татарська пісня. «Я чекаю тебе». На цей патріотично-творчий проєкт вхід тільки за запрошеннями. Ми всіх запросили тих, у кого ми були. Ми співали там і ми казали, що ми будемо всіх запрошувати. Нас побачити на сцені, у нас прапори тих батальйонів, тих бригад, де ми виступали, вони нам їх дарували. І хлопці ці присутні сьогодні в залі. Є поранені, шпиталі приїжджають, сім'ї, жінки будуть діти тих воїнів, які воюють в АТО. У нас є сім'ї, яких ми підтримуємо, в яких вже, на жаль, чоловіки загинули. Син Ніни Назаренко зараз служить в зоні АТО. В'ячеслав попросив маму передати на концерт прапор своєї частини із побажаннями бійців. Сын передал свои чувства, сложно передать, потому что постоянно думаешь о нем, и гордость в то же время, горжусь им, и для того, чтобы концерт состоялся, и чтобы было все на таком хорошем уровне, я принесла с удовольствием, и миссию свою выполнила. Відкрила творчий вечір Анжела Ярмолюк прем'єрою пісні «Молитва». А композицію «Снилось мені» уродженка Криму присвятила півострову. Мені снилося, ми прокинулись, ми не зломлені, ми не скорені. Бард з батальйону «Айдар» виконав пісню, присвячену загиблим воїнам, а його однополчанин з позивним «Антип» вручив Анжелі Ярмолюк та Фімі Мустафаєву нагрудні знаки батальйону за підтримку бійців. Фімі Мустафаєв, як і обіцяв, виконав пісню кримсько-татарською. Композиція називається «Одинак». Ці часи, коли кримські татари переживають, я думаю, більш всього в Україні, і тягар такий великий ліг на них, люди в Україні повинні чути мистецтво кримських татар, відчувати цю енергію, потужність пісень і культури кримсько-татарського народу. Глядачі зустрічали артистів оваціями. То, що патріотичність, то, що трошки за душу тронуло. Кримсько-татарська пісня дуже зворушлива, дуже красива, ніжна, витончена, шикарний голос. Картинки улюбленого Криму дають враження, що це корінний народ, який повинен туди повернутися, і Крим стане українським. Закінчився концерт виконанням гімну України акапело разом з усім залом. Роман Спиридонов, Асан Аминов, Ильдар Исматов, Заман, АТР.
Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» о 19:30. Будьте з нами. До побачення.